Досвід проходження опалювального сезону. Ми поставили завдання нашим підприємствам, нашим енергетикам, нашим військовим адміністраціям, що на підставі того досвіду, щоб були розроблені нові плани дій на випадок зупинки або обмеження діяльності об'єктів енергетичної інфраструктури. Також підприємством Полтава Обленерго розроблені плани оперативного відновлення електропостачання, відновлення в містах, в селищах у разі пошкодження. Районними військовими адміністраціями спільно з органами місцевого самоврядування також підготовлені плани щодо реагування на випадок блекаута. На наступному тижні у нас буде